У цей весняний день виявилося, що не так просто доїхати до садиби Францішкевичів, що у Бовдурах. Ще по дорозі зателефонував нам господар, пан Петро, стурбовано мовив, що ми, мабуть, не доїдемо до нього, бо ж уночі підмило міст. І частина села відрізана від світу. Що ж, і ця інформація цікава нам. На місці події вже поралися дорожники з райавтодору. Вчора ще з вечора визначили обсяг робіт, а сьогодні, за розпорядженням керівника Михайла Мончаківського, сюди прибули люди, техніка. Очолив аварійну бригаду майстер Роман Думінський. З ним робітники Віктор Гусь, Ігор Безпалько, Роман Семчук, Василь Павлів, екскаваторник Андрій Лесик. Пане Романе, коли то всі стало тут таке? Вчора вечір. Вчора вечір? Ну, десь вночі, десь сюди, 7-6. І яка до причина того, що воно засунулося? В річці вода піднялася. І підмила ґрунт, ґрунт зволожений, перезволожений. Ще за години дві буде кран і положимо, засипемо, затрамбуємо. Сьогодні обов'язково. Дорожники чаклують на підмитому мосту, а наша знімальна група вже на возі пана Францішкевича подалася до його особистого підсобного господарства. Що тут серйозні наміри вести господарство, видно вже при під'їзді. На подвір'ї та біля нього сільськогосподарська техніка, знаряддя догляду за тваринами, обробітку ґрунту. Поважно ходять гуси, качки, кури. У стайнях, а їх декілька, у своїх і сусідніх, жують сіно корови. Тут же з цікавістю поглядають на прийшлих телята. Сам засновник особистого господарства Петро Францішкевич ну ніяк не може встояти біля камери. Все бігає, все показує, а говорять за нього його мама, тато і швагро. Скажіть, ото таку господарку вирішив завести ваш син, чи ви самі таку ініціативу дали? Мені вже не до господарки такої, то вже його, я вже не можу тільки. Ага. То син вирішив так? Він вирішив, а я мушу робити. Ага. На мамині руки, так? На як же? А то, скажімо, то все подоїти, доглянути, чимало праці вашої докладається? Я даю, а вони вже їсти вони дають, я вже не можу їсти давати. Ага. Тож для мене. Мені хочеться, якщо люди отак працюють, чорно не видно, день і ніч, щоб вони мали отакого достатку. Ай, ні чорта нема з того. А чому? Бо тут треба що купити і дати. То треба мати землю, знаєте? Ага. Щоб що... А так, що купити їм дати, то дуже. Але що воно так влюбився в них. Так. Син влюбився так і хоче то і робити. Хоче та є. А ще хто у вас тут є? То син. Ще хто працює? От і що бачите? Ну то я бачу, дочка, а ви розкажіть. І дочка ще є. А ви розкажіть, хто? Що воно? Всі, кожен день не можуть робити. Всі члени родини, так? Ну є, а хто буде робити? То ваш чоловік, так? Так. Чоловік працює, син працює, так. Ще хто? Зятьво. Зять працює, так. Ще хто? Ну хто ж, ще є дочка. Дочка. Так, то вона має дитину малу вонду. Так, то ще. Не дуже з неї велика поміч, але... Але мусить, ну, є ну, десь треба пасти. Маєте свою землю чи пасете тут на тих сіножатях? На сіножатях. Вони ще не ваші сіножаті. Не в оренді чи якось, так? А хотіли б, щоб було ваше, ні? Mm. А що, берете? А от скільки землі власної маєте для того, щоб прогодувати ту всю худобу? Маєте землю? Він 2 гектари взяв оренду. А. 2 гектари має свого пая. Так. Ну, для 60-го мало. Вони взяли того, там курцями позаростало. Ага. Бобри поробили таке, не знати, що вони вичистили, зробили. Молодий Петро Францішкевич, крім худоби, захоплюється ще й голубами. Він радо показав нам цих красивих птахів. І всі у селі знають, що ось такі голуби є тільки у Петра. А про ідею заснування свого власного господарства розповів нам батько Богдан Олександрович. Усе це син, Петро. А що робити? Ніде роботи немає, колгосп, передгосп розвалилася. Ми його підтримали, ось маємо особисте господарство. Тягнемо, а як буде далі, покаже час. Порозмовляли ми із швагром Петра Олександром Морозом. За як забезпечуєте кормами свою худобу? Кормами? Договорився з Радивилівським заводом, такий там є щедра нива, знаєте? Так, може. От я возив постійно кукурузу звітом, отим газоном. Заповнив до кінця зими. Хватає.
То таке сило ще суха. Кукуруза така. Виходить, коротше, ну, і ми качани, качани виходить, знаєте, і ми положили цього їх в яму, закатали і вийшов як силос. Як силос. Так. Ну, це ще, ну то так, це силос. Потім треба ще ж трошки якогось комбікону. А кожну зиму їжджу в Брагу. Да. Куди? Їздити за Брагою? Да. До Лопатина. До Лопатина їздити за Брагою. То маєте свою, скажімо, яку технічні такі засоби. Бачу, автомобіль того ГАЗ. Да, ГАЗ-53. Так, да, ГАЗ-53. Маємо китайця Фотона. Uh-huh. І маємо Юмза. Юмза, так. Є бочка, є таке знаряддя, я не бачу багато землі. Все, є. Сусіди допомагають, бо ми їм теж допомагаємо. Петро Францішкевич утримує свої корови і у закинутих хлівах своєї тітки Стефанії. Тут утримують і вівці. А ось одна, ще хвора на ніжки, є вихованкою господині. Не розстається з доброю жінкою ні удень, ні вночі. Можна сказати так, що шукає себе селянин у різних напрямках. Бачимо і корів, і птицю, і овець. По новобудовах можна зробити висновок, що бажає розвитку. Цього року планує ввести в експлуатацію нову тваринницьку ферму. Тут буде і механічна роздача кормів, і вакуумне доїння корів, і гноєтранспортер та багато іншого. Сьогодні він, Петро Богданович, працює важко. Приходить думка, а чи потрібна така важка праця? Без свят і вихідних, і без підтримки держави. Очевидно, ось такі селяни знаходять себе у праці. І, як кажуть рідні, він любить все це, він цим живе. І знову ж, продає людина частку продукції тваринництва, забезпечує чималу громаду молоком, м'ясом, то чому не підтримати, не допомогти? У Євросоюзі таким господарям держава компенсує до 30% витрат. Є ефективна система страхування, а у нас, кажуть, до 3%, і то не своєчасно. Про це, як виживають такі ось підсобні господарства, їх перспектива і проблеми, я попросив розповісти присутню з нами головного спеціаліста з тваринництва управління агропромислового розвитку району Ірину Шостак. На даний час взагалі дуже важко вижити таким сімейним фермам в теперішньому такому суспільстві без державної підтримки. Тільки хіба що власними коштами. А коли не маєш землі, не маєш ти прибутку цієї землі. І зараз вкласти гроші треба мати якісь заощадження, або бути на заробітках, або ще якісь інші треба мати, або кредит брати. От. А оскільки така мала сімейна ферма, як в пана Францішкевича, коли він своїми силами, не маючи вдосталь землі своєї власної, тільки орендована земля, яка є його тимчасовою, от. Це дуже, дуже важко. Але люди дають собі раду, шукають вони, де дорожче здати верха на м'ясо, де знайти такого товаровиробника, щоб прийняв те молоко. Ну, це не залежить від нас, але є, я хочу сказати, що останніми роками діє така обласна програма підтримки галузі тваринництва. І саме пан Францішкевич був учасником такої програми, розділу програми, що за утримання корів молочного напряму продуктивності. Минулого року на 1 січня в господарстві утримувалося 29 корів. На 1 січня 2014 року в пана Францішкевича 42 корови. Обласна підтримка з обласного бюджету – це в межах 500 гривень на корову. Так, у 2012 році господарство утримало 12 тисяч гривень, в 2013 році 15 тисяч гривень. Всього 28 тисяч за 2 роки. Це, звичайно, дуже мало, але хоч щось-небудь. Хоч можна витратити, наприклад, на придбання установки індивідуального доїння. Пан Францішкевич приймав участь в державній підтримці галузі тваринництва. Це була закуплена установка індивідуального доїння корів. Зараз він може також, якщо буде така підтримка на 2014 рік, він може скористатися цією підтримкою, придбати собі доїльний апарат. От. І воно буде відшкодовуватися. Минулими роками відшкодовувалося на закупівлю установки індивідуального доїння до 5 тисяч, але установка має бути вітчизняного виробництва. От. Наприклад, в нас в районі скористалося цією підтримкою минулого року 11 чоловік. От такими закупили собі установку, і їм було витрачено майже 100%
суму, тому що дійні апарати не були такими дорогими. 3 тисячі, 3 900, 4 тисячі, то ми відшкодовували їм по 100%. Також ще була минулого року державна підтримка за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби в господарствах населення від 3 до 14 місяців включно. Також пан Францискевич брав участь в цій програмі, йому теж було нараховано, я не можу сказати точної суми, але такою підтримкою він скористався. От. Наразі в нас немає такої запропоновано, щоб була. Була минулими роками розроблена програма створення малих сімейних ферм, але вона не втілилася, вона не була затверджена і вона не ввійшла в дію. От в зв'язку з тим таке виникає запитання, чи в нас в районі збільшується чи зменшується кількість таких ферм в зв'язку з таким станом? Станом на 1 січня 2014 року кількість господарств, які утримують 4 і більше курів, збільшилася. Так, але зменшилося взагалі поголів'я курів в населення всього по району, так як в населення і так і в сільськогосподарських підприємствах. І така проблема існує, і її можна пов'язати з тим, що закупівельна мала ціна на молоко, мала ціна на м'ясо. Ну, такі дуже багато є таких проблем в галузі тваринництва, всіх не можна їх перечислити. Але я думаю, що вони найближчим часом будуть вирішені. Така буде, може, якась і не знаю, ще немає підтримки державної на 2014 рік. Не виплачена заборгованість за 2013 рік за молодняк і за утримання молодняка, за високу вагову худобу. Минулого року всього по району звернулося більше як 3700 осіб за дотацію за молодняк. Зараз є заборгованість за 2013 рік в межах 2 мільйонів. Я думаю, що найближчим часом вони будуть теж виплачені. Така ситуація була і позаминулого року. От, і ми будемо інформувати, якщо будуть якісь зміни в постановах, зміни якісь на краще, ми будемо інформувати населення і в засобах масової інформації, і по радіо. Я розумію, ця допомога, вона потрібна тоді, коли потрібна, коли найбільш ефективна, а не тоді, коли, можливо, вже і господарки немає. Так, та, звичайно, так я то вас підтримую, але бачите, на жаль, ми не можемо нічим допомогти. Впливати на це, так. Завершуючи розповідь із села Бовдури, господарства Петра Францискевича подумалося, минуло більше 20 років, а ще скільки потрібно, щоб селянин жив гарно, годував країну у праці, що, крім порятунку від безвиходів, давала засоби для гідного життя. Можливо, порятунок у новій революції? Маємо на це велику надію.